речі, свіма можемо кинути це питання. Ну, дозвольте. Можемо почати з питання. Довольны ли вы результатом, учитывая, как развивался матч? Питание, есть ли вы задоволены результатом, взимающий в обзор то, как все развивала Будапешт? Прежде всего, задоволен игрок своей момчади, как мы все презентировали против одной очень-очень доброй момчади. Мислим, что мы могли устварить и более результат, с обзором, да смо imali još nekoliko jako dobrih prilika, ali sve u svemu mislim da je rezultat 2-2 pravedan rezultat i rezultat koji nam daje dalje šanse da se borimo za najviše ciljeve u Ligi prvaka. Tako, zadovoljan i broj svoje komande. Я вважаю, що ми все-таки могли досягти і, можливо, вищих результатів навіть з таким сильним противником, тому що ми мали деякі шанси, які ми, на жаль, не скористалися, але рахунок 2-2 мене задовольняє, гра була чесною, і цей рахунок дозволяє нам сподіватися на подальші успіхи і на те, що ми досягнемо своїх найвищих цілей у Лізі Чемпіонів. Далі питання. Ага, дозволені. Pa što je po vama presudilo da Dinamo bude ovako dobar i da zapravo žalim za tri boda? Dobro, ne žalimo za tri boda, mogli smo pobijediti, ali kažem, za dva tjedna imamo opet utakmicu u Zagrebu, bit će opet šansa da se pobijedi ovaj protivnik. Moramo biti zadovoljni i ponosni zbog toga kako su se igrači borili, šta su dali za Dinamo danas. Sve su dali za pobjedu, nažalost, nije nam bilo to dovoljno, vjerujem da će u drugoj utakmici biti velika agresivnost, dobra organizacija, dobra raspoloženost mojih igrača. Sve to utjecalo da smo odigrali ovako dobru utakmicu. Mi imamo kvalitetu da se nosimo sa ekipama kao što su Šahtjori i Atalante, to smo pokazali danas opet. Питання. Чи вам все-таки не шкода, що не вдалося отримати бажаних трьох очок? Відповідь. Ні, я не відчуваю, що мені було чогось шкода, тому що в Загребі у нас буде ще один шанс відігратися. Я пишаюся грою своєї команди, ми добре виклалися, у нас було достатньо агресивності, організації, у нас був хороший настрій. В другому матчі ми, можливо, покажемо ще кращі результати. Какой из таймов вам понравился больше всего? Лично вам. Как вы больше свидетели? Мислим, да смо в другом полувреме били более Шахтера, имали стварно, мислим, две стативе, ону обрану от Пјатова, каде Дани Олмо шутирао чрез неколико добри ситуација внутр 16 терца. С друге стране, противнику нисмо дали превише шанси. Tako da mogu reći da drugo polovreme smo bili bolji, ako smo i prvo polovreme bili na dobrom nivou. Мені більше сподобався другий тайм, у якому ми були кращими за Шахтар, на мою думку. У нас була хороша атака, були дві штанги, добре себе проявили Олмо і Горшич, як ви бачили. Ми не давали багато гольових моментів своєму супернику, хоча й в першому таймі, думаю, ми проявили себе добре. Вы уже сыграли со всеми командами в этой группе. Есть ли у вас ощущение, что вы сможете выйти в плей-офф? Вистер, вы имели игры со своим противником в группе. Имате ли вы сейчас, да, чьи-то мочи прочие в плей-офф? Има. Да. Да, има. Насколько неожиданным стало то, что Додо, вышедший на замену номинально правый защитник, забил свой гол слева? Были ли готовы к этому ваши игроки? Показалось, что нет. Коліко я біла непредвідлива ситуація, де Додо, коли я правий браніч, де он я забив з лівої сторони. Так, у нього в той ситуації, мислим, де то одна ситуація на корнера, де Ісмаїль був на десній стороні, Додо на лівій стороні. Koju on iskoristio, malo ne paže naše obrane, iskoristio, to je igrač koji ima
ima brzinu koji je kvalitetan, tako da se od njega to može očekivati. Так, ми дійсно цього спочатку не очікували. Після углового удару, коли Ізмаїль був з правої сторони, до того з лівої сторони. І вони, звісно, скористалися нашою непідготовленістю до цього. Але до того дуже швидкий гравець, і ми мали б очікувати від нього цього. Ні, маєш питання? Ще питання? Ну, саме можете, як ви все влучили його початком составу, предпоставлено на різних тері двоєць, ori, що собі далеко мали сцені ставити в істо време, Еремія Петковича, а це все под блокадом за Еремія, а те касно, за Петковича. А Петković ніє, пред Петковичем я радив дан тренінг, он є баш яко мало радио, і процінили смо, да че он можда і задніх тих пола сата бит пуно опасніє, него да смо га потрошили od početka, jer nije trenirao 5 dana, tako da nismo mogli što ga to njega da izdrži 90 minuta. Adem je ipak bio nešto više u treningu, a on je već i u nekom proteklom periodu nekoliko puta tako, dva dana pred utakmicu, dođe u trening, odradi dva treninga i igra na vrhunskom nivou, tako da za njega to nije. Ali vidjeli ste, nije on izdržao više od 70 minuta. Ta odluka pala poslije тренінга у неділю веч ми знали, що ми так виглядали. Питання стосувалося початкового складу команди. Як ви приймали рішення з приводу гри Адемії Петковича у початковому складі? Відповідь. Дійсно, з приводу Петковича це було складне рішення, адже він 5 днів не тренувався і взагалі тренувався менше за інших гравців. Взагалі, останні 30 хвилин його гри виявилися навіть не настільки небезпечними, як ми цього очікували. Що стосується Адемії, то тут було менше хвилювання, адже Адемій навіть після 2 днів тренування він завжди виходить на поле і грає на дуже високому рівні. Тим не менш, на довший час, ніж 70 хвилин, Адемій нам не вистачило. То є то? Це все? Хвала вам, Ніко. Дякую вам.